Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Дніпрян запрошують приєднатися до екоакції «Від сміття та непотребу звільнять косу на Малиновського». Сьогодні поговоримо про це разом з організатором цієї акції у нашому місті Антоном Слоновим. Я вас вітаю, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили обрати саме це місце, у чому буде суть і мета акції? Здравствуйте, Аня. Ну, почему это место? Потому что оно является очень, ну, общепринятым среди людей. Оно является красочным, рыбным для рыбаков. И туда действительно, ну, оно находится рядом. Поэтому, как бы, почему именно это место? Оно является, наверное, одной из самых, можно так сказать, даже загаженных в нашем городе. Да. Скажіть детальніше про саму акцію, яким чином будете звільняти від сміття територію, що буде окрім, тому що ми бачили там анонс, от розкажіть про цей анонс глядачам нашим. Будемо убирати весь мусор, який знайдемо взагалі, вивозити його в мішках, будуть машини, нам допомогли парочку партнерів. Да, как именно будет проходить акция? Ну, мы собираемся в 9 часов, всех желающих мы, естественно, приглашаем от мала до велика. Хотим видеть, что будет происходить. Это, естественно, сбор, уборка мусора, полевая кухня, ну и будет маленький перформанс, да, о котором пока что мы не можем сказать. Тобто це не буде обмежуватися лише прибиранням, це буде ще якісь додаткові заходи, щоб розважити та таким, можна сказати, віддячити мешканців? Да, как бы мы хотим как бы мотивировать людей таким образом. И естественно, ну, как бы просто прийти и убрать, мы не видим смысла, наше сообщество как бы хочет еще и закрыть этот рыболовный сезон таким образом. Таке, можливо, мотивуюче питання, як збільшити кількість людей, дніпрян, які захочуть і будуть приєднуватися до таких екоакцій, тому що їх зараз проходить у нашому місті досить багато, одна з них ваша, от на вашу думку. Як увеличити? Ну, здесь я би сам хотів отримати відповідь на цей вопрос. Достатньо таки сложно увеличити, тому що люди всі, як би, большинство нехотя реагирует на такие акции, но мы делаем все возможное. Как можем, мы привлекаем, мотивируем теми же самыми полевая кухня, приятное времяпровождение. Возможно, на самом деле мы хотим ввести эту традицию, ну, таким образом открывать и закрывать рыболовный сезон. И надеемся, что дальше это будет только набирать обороты. То есть будут привлекаться дополнительные партнеры, может будут проводиться какие-то мастер-классы, ну, то есть сейчас как бы именно прям далеко смотреть не особо хочется. Да. Сьогодні до вашої акції скільки вже залучилося людей, які оберти вона набирає і буде набирати? Пока что это небольшое количество людей, но многообещающее. То есть мы рассчитывали там, ну, на десятки, но пока что эти десятки не себя оправдывают. Вот. Коса просто на самом деле мы не прям рассчитывали, чтобы большое количество людей. Во-первых, это нас ограничивает карантинные нормы. И это раз. Два, сама коса, она невелика по своему размеру, и 100 человек это с головой, которые смогут ее убрать. Ви кажете про кухню, про те, що будуть заходи, хто саме займається організацією цих моментів, хто буде готувати, пригощати учасників акції? Хто буде готувати? Це складний питання. Є у нас в групі люди, які цим займаються достатньо таки успішно. Коли ми, ну, я так скажу, ми збираємося іноді, помимо, ну, таких мероприятий, ми збираємося самі. То есть там выезжаем на рыбалку вместе, и есть люди, которые этим хорошо занимаются. Я думаю, каждый поистине оценит нашу полевую кухню. Да. Навіщо це потрібно особисто вам? Яка особиста ідея за цим стоїть? Ну, здесь, наверное, надо взглянуть в далекое прошлое, когда я еще был мальцом. И все еще, когда я был мальцом, я приходил и наблюдал грязь на берегах. Ну, то есть и просто вступив в это сообщество, пришлось мне единожды заикнуться об этом, и как бы все начало набирать обороты. Вот. Естественно, как бы, я только этому рад. Вот.
Ми розуміємо, що ця територія є популярною серед мешканців нашого міста, що, ви кажете, от вона досить забруднена. Таке відношення до екосистеми, на вашу думку, це питання менталітету чи дилетантства? Хто винний у тому, що зараз от наша природа потерпає від сміття, непотребу? Менталітет. Виновен дійсно менталітет, тобто люди як-то похабно к этому относятся. Когда ты приезжаешь на рыбалку и видишь, как рядом с тобой сидит там, рыбак, может даже в возрасте, то есть люди старой закалки, достает ту же самую пачку прикормки, высыпает ее там себе в ведро, чтобы, ну, и жмакает ее, и просто так, чтобы это было, можно так сказать, незаметно, сжимает ее и бросает в кустик подальше, якобы, ну, чтобы этого никто не видел. Ну, и на это наблюдать просто на самом деле страшно. Вот. Потому что, я не знаю, ну, прогуляться по косе босиком я бы сейчас не решился. Вот, просто-напросто. Вот. Ну, таким образом, мы надеемся, что нам удастся смотивировать, как бы, вот, допустим, как это происходит обычно. Вот. Когда нету мусора и не знаешь, как же напакость, как кинуть мусор. Вот. А когда куча мусора, и у людей как бы интуитивно закрадывается, ну, я брошу бычок, никто не заметит, ну, он здесь есть. Они здесь лежат, это нормально. А когда здесь чисто, ну, человек подумает об этом, ну, как бы, может, кто-то на меня сейчас наругает, еще чего-то. Вот. Поэтому, как бы... Не хочеться ставати першим, хто стане забруднювальником. А скажіть, от така акція буде проводитися вперше, чи вже були подібні, і що плануєте на майбутнє якимось? Нашим сообществом впервые. За остальных я не знаю, не могу сказать. Насчет будущего, да, это будет ежегодно. Ну, и открываться, и закрываться сезон. То есть по весне и по осени. Ну, мы так планируем, а как пройдет эта акция, мы будем отталкиваться от этого, какие обороты набрать на следующую акцию. Ну, тем не менее, как бы наше сообщество все равно будет проводить. Ви вже сказали з приводу того, як відбудеться акція, які у вас плани, як, на що розраховуєте? На что рассчитываем? Ну, приятно провести время и с пользой, самое главное. Вот. Вот на что мы рассчитываем. Ну, как бы сейчас из развлечений немного у людей, я думаю, таким образом, почему бы и нет. Давайте розкажемо, де можна дізнатися більш детальну інформацію, коли саме відбудеться акція, дату, місце збору, хто може взяти участь, ще раз так анонсуємо для наших глядачів. Дата 24 октября, место сбора это набережная Малиновская напротив МРЭО, коса, которая находится. Время 9:00, мы всех ждем, всех, абсолютно, от малого до великого, то есть мы всем будем рады. Что еще? Скільки, можливо, триватиме по часу, це займе цілий день, протягом цілого дня там будуть люди, чи це якийсь обмежений час? Ну, все залежить від кількості живих. От кількості живих ми від цього будемо відталкуватися. Ну, я думаю, ми вложимося десь приблизно в 4 часа. В 4 часа ми вложимося в все. Ну, тобто, це уборка, вивоз мусора, полива кухня. Десь можна дізнатися більш детальну інформацію, щоб ознайомитися з да, у нас є мероприятие в Фейсбуці. У нас є телеграм канал, это Фішинг Дніпро. І все. Ну, это поки що це все, де можна об этом узнати. Поставити запитання теж можна на сторінці. Да, конечно, конечно. Наші організатори, в тому числі і я, ми будемо тільки раді каким-либо вопросам і з радістю на них відповім. Давайте таке невеличке звернення до наших дніпрян, аби вони не смітили, аби вони дбалися про природу. Таке от від вас настанова, невеличке слово. У мене маленька настанова, небольшое слово. Ну, це просьба, вбирайте хоча б за собою. За собою. Якщо кожен це буде робити, то мусора зовсім не буде. І такі мероприятия, ну, вони в себе і живуть. І ми будемо збиратися не для того, щоб вибрати мусор, а щоб просто приємно провести час. Вот.
Що ж, сподіваємось, що дійсно така екоакція буде мати позитивні плоди, позитивні наслідки. Звертаюся також до наших дніпрян, до наших глядачів. Обов'язково подумайте перед тим, як викинути сміття на вулиці. У нас є велика кількість смітників, баків, куди це, де можна залишити упаковку від будь-чого, будь-яку цигарку і так далі. У вас є можливість зробити цей світ чистішим, все залежить від кожного мешканця нашої планети, від кожного мешканця України і нашого міста у тому числі. Я вам бажаю гарного дня, не смітіть, обов'язково залучайтеся до екоакції. Вас будуть чекати о 9 годині ранку 24 жовтня біля коси Малиновського. У вас є можливість зробити чистішим цю територію. Буде чекати вас не тільки прибирання, а ще й багато цікавинок, як ми дізналися, і кухня, і різноманітні заходи. З вами були ініціатор акції екоакції у Дніпрі Антон Слоновий, також я, Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей, не перемикайте!